Короче, ребят, сегодня 31.10.2015 года. Це Андріївський узвіз. З цієї сторони ми бачимо знаків. Я не бачу, я стою на Андріївському узвозі. І, короче, я говорю, дайте виїхати, не пускають. А як виїхати, соответственно, не знаємо. Мені не один знак з цих, оце, раз, два, три, чотири, не забороняє виїхати. Плюс ще зелений світофор. Вам забороняє рух по даній ділянці дороги, де? Я оттуда подимався, там ніякого знака немає. Це немає різниці, ви рухаєтесь по пішохідній зоні. Де цей знак? Де мені? Так з якої він сторони? Що ви мені показуєте? Дивіться, я там теж з усіх. Ну нема знаків. Я особисто на вас даю адмінпротокол, будемо в суді потім сперечатися і побачимо, хто буде прав. Ти що, розумний дуже чи що? Ваш реєстраційний талон, страховий поліс, будь ласка. Пред'явіть. На якому основанні? Ви мене чуєте чи ні? Я більше просити не буду. Ви відмовляєтеся? Ви мене чуєте? Ні, я не відмовляю. Ви пред'являєте. Ви мене. Те, що ви не робите, це та сама відмова. Я вас три рази попросив. Ви зараз чините непокору. Послухайте мене, а саме яку непокору? Ви мене не слухайте, я вам об'ясняю. Та я вас не дуже згоден. Ми будемо оспарювати і рішати все в суді. Давайте зараз мені 487 гривень, 20 копійок на оспарення того протоколу. Тому що зараз, щоб подати, послухайте, щоб подати іск в суд, стоїмость 487 гривень, ну, 20 копійок. Ви пред'являєте, бо ще одіаристи. Я вам сказав, я не відмовляюсь ні в коєму случаї його пред'являти. Я сюди не заїжджав, автомобіль заїжджав, стояв. Значить, ваш автомобіль без вас, правильно? Я так розумію? Так, да, на ньому був водій. Який так. Оставив автомобіль і уїхав. Я був на роботі. От, значить, ваш водій порушив правила дорожнього руху. Рух транспортних засобів на Андріївському узвозі заборонено. Ну, він мені про це не сказав. Сьогодні проводиться ярмарк. Працюю. Ви тут працюєте? Да, так, я працюю. Документальне підтвердження, що ви тут працюєте? Якийсь трудова книжка, або десь, ну, зафіксовано, що ви працюєте. Ну, хоч що-небудь. Наберіть начальство ваше. Вам об'ясняю, ви не чуєте мене, чи що? Та що? Та випустіть. Та чого випускати? Бо це безконечно. Я хочу все-таки скласти адмінматеріал, то потім в суді будемо доводити. Хто права, хто винуватий. Кажи. Давайте, посвідчення водія, реєстраційний талон, я вам дійсно останній раз кажу. Ні, тоді ми зараз двох свідків, присутності їх, відмовляєтесь. Давай. І далі говоримо. Не цього. Поїхали, все по правилам. Можна вас на хвилинку сюди запросити? Смотрите, здесь внизу метров 300. Не, послушайте просто, за что они меня я хотят? Я тоже водитель. Послушайте, если внизу. Если вас остановили, пусть вы 100 раз правы. Предъявите документы. У вас не зобов'язані. Чому це так? З доказами от чому? Ознайомитись у судовому порядку. Подождіть, ні, ознайомити не можемо, але ми не зобов'язані їх показувати. Ми вам можемо ознайомити їх усно. Тобто повідомивши вам інформацію стосовно даних. І от скажи, пожалуйста, товариш поліцейський, чим ти відлічаєшся від тих гаїшників, взяточників і корупціонерів? Чим ти відлічаєшся? Да? Та не хватало, що ти в мене взятки. Я взятки ніколи в житті не давав і не буду давати, розумієш? І з ними боровся. І з вами буду боротися до кінця, розумієте? Я вам ще раз об'ясняю, я нічого не порушував. Ви не можете цього зрозуміти? Ви порушуєте на даний момент. Юр, чуєш, напиши, пожалуйста, в екстрену, мене на Андріївському спуску хочуть писати протокол.